Я тоже седаю, Морис, я тоже седаю уже. Давай, давай. На вертолете еще николай не летал, хоть вичуешь отца. Ха! Блин, прикольно, прикольно, реально. Я не перший раз літаю, блин. А важко управляти, Морис? Та не дуже важко зараз тут досідати, тут купа людей. Да, движуха то така. Ну ти просто почекаєш, да, ще на пляжу, короче, 15 хвилин, а потім прилетиш або до нас, або як хочеш. Дякую. Дякую, Морис, дякую. Чекай, я не вам вилізти. Так, кому, Дарі, кому треба аптечки? Добрий вечір. Добрий вечір ще раз. Народ. Народ, добрий вечір. Кому треба аптечки, то можете звертатися. Все, весь двіжуха буде внизу, в принципі. Аптечка, в кого є аптечка? У мене є, в мене є. Блядь, це скільки народу, єбать. Кого є аптечка, громадяни? Вся двіжуха буде внизу, от там, де джакузі. Ні-ні, вам не треба йти в джакузі, не треба, не треба, не треба. Ось тут, тут, я буду тут, а ви от так, не треба. Я надіюсь, що від це мене буде добре чути всім, надіюсь. Вечірка в джакузі? Ні, ну в джакузі не треба прям так, стояти. Ну, я маю отримати процент, знаєте, за це розлікання толпи. А ви хто це? Давайте я підійдіть до я мене. Кіт, я містер Кіт. Підходіть до мене, містер Кіт. Ви так, були так, нашим діджеєм сьогодні? Да. Дякую, дякую. Зараз. Нормально насип'ю. Респект діджею. 300 бакс. Зараз, пан Кіт, ми після стендапу, я думаю, що ми ще буде невеличка вечірка, тому якщо ви залишитесь, то ще получите доплату. Добре. Якщо не важко от стати отак по кругу, по овалу від цих сходів, щоб я на сходах був один, бо не знаю, мене не всі бачать туди. А за роботу барменом буде щось? Звичайно, пан. Звичайно. Ви... Так, а я не знаю, чи зверху мене чути, можете сказати, пане, зверху от прям чути? Да? О, окей. Ще раз я всіх вітаю, ну блін, я так переживаю, так би вживу виступаю, реально. Ха-ха, не знаю, що? Брат, розслабся, все свої. Дімончик, дякую. Бармен, де бармен? На лейбу, бармен. Та я вже... Я вже все роздав. Ви думаєте... Я можу дати, я можу. Кеглі нови не підвезли. Тут нема тверезих, але. Ви думаєте, я від ранку не випив? Спочатку, давайте перед початком, як... як вам організація, як вам двіжуха? На висоті. Супер. Дякую, дуже приємно. Типу, живу вже ЦРП життя, ну да, да. Ну... Всім, я думаю, там ще зараз може хтось буде, я не знаю, бо ми ще, може, людей будуть возити. Чи ми можемо починати, чи не можемо, як ви думаєте? Давай, думаю, давай, давай. Зараз, секундочку, секундочку, бо треба цей, жінці відписати, що у мене перший сендап починається, жінка переживає за мене, хвилюється. Знаєте, у вас теж є жінка, яка пише вас кожних 5 хвилин, якщо не відповіли, то вона розбиває тарілки вдома потім. Так, да, я, наприклад. Мені обично голову моя розбиває. Блін, та тебе голова ціла. А ви пара реально, Олександр з Валерією? Ви да. Пара? Да. А ну, в житті. А ну тепер не підказуйте. Пане Валерія, де Олександр працює? Продає скіни в доці. Хорош, хорош. Так, незнайомість, тримайте себе в руках, не впадайте тут. У вас гарні трусики. А пан Олександр, а де працює Валерія? Валерія? Да. Сказати чесно? Ну, так скажи чесно. На курси, на курсах. На курсах? Подихіть на курси на саме, в процесі. На курсах по доті, да, вчить вас грати в доту, потім пройти скіни. Я думаю, що, ну, бізнес хороший, а, пане Валерій, я так чесно, але ви, Олександр, не допомагаєте. Ну, нормально на доті заробляли, взагалі, нормально, ні? Ну, от, нормально. Дуже чудово заробляє. Дуже чудово. Пацани, я вибачаю, я стендап закінчую. Гов дотку. Закінчу стендап. Всі по домам! Заходим, нуль ММР. Вона до скінчики, ребят. Да. Ну я колись грав. Я колись грав на хускарі в доту. Знаєте, ой, армлетіка бузиш? То був 2013 рік, про армлет ще ніхто не знав, бля.
я так понял, а багато хто грає в доту взагалі? Жарти шарі, хтось про доту взагалі? Є ще? Да. Да. Бо я думаю, ми тут про доту говоримо, а тут половина людей такі, блядь, що? Що за долбойоби, да? Що цей лисий хер від мене хоче? Вам тільки двом, блядь, про цю доту общатися, якщо чесно. Скажи, Дімон, тому ми будемо, ну, не тільки про доту общатися. Ну от, треба вже ближче до стендапу. Так, тобто ще є, так це і є стендап вже? Дімон, ми вже почали, це вже кінець скоро буде. Скоро кінець, ви думали, я тут, ви думали, у мене текст написаний там на 20 минут, у мене тут 3 хвилини про доту. Мені так сподобався текст, який я побачив в чаті, випадково. Ну, це я писав той текст, чи який? Накидується джим. Там про отчима. Отчим, то да. Ні, ну я коли дот скачав, то мене отчими тримали за плечі. Добре, щоб я не втік. Добре, що не за член, бля. Бо мене отчим тримав за друге місце просто. Я отримав отчимів. За... Так, так. Так, секундочку. Бо так якраз до чого сказати. Жінці, знаєш, відпишу з фото. Можна вас зафотографувати? Бо жінці відправлю, бо вона думає, що це неправда, що до мене хтось прийшов, блін. Ха! Тому до тебе прийде максимум моя тьоща, блін, і то дасть тобі піздюлей. А я взагалі не знаю, чи тут можна матюкатися, як ви проти матюків, чи не проти? То це ж стендап. Нам похуй. Можна. Давай. Ні, ну я буду старатись матюків по мінімуму, коротше. По саме менше. Ахуєнно. Ну коротше, як ви бачите, взагалі, коли я прийшов перший раз в ваш штат, до мене всі бігли і казали, типу, о, Хітман, о, Хітман. Я не знаю, ви ваше перше враження теж таке було? О, Хітман, реально. Ні, у мене зразу, як я тебе побачив, Олесіс Бразерс. А, ну, блін, до речі, так мені ніхто не казав. Мені більше казав, типу, Хітман, коротше. І я, ну, насправді не такий. Лінкольн. Я насправді ніколи навіть в штаті зброю не тримав, то, може, не знаю, хтось мене провірте, а ще вертоліт летить, дивіться, що хтось до нас приходить. Чекайте, бо він не забирає. Ще я запіздав, чи якщо це не губернатор, то я предлагаю його кікати з палуби, що, бля. Це теж якийсь лисий з Бразерс. Та ми всі з тих лисих трохи. Коротше, от мені всі кажуть Хітман, але я, ви розумієте, я не такий, я ніколи навіть зброю в руках не тримав. І, ну, ви, невже ви можете думати, що Хітман би організував там яхту, щоб вас вбити, да, наприклад, тут розстріляти. Там вертоліт взяв в оренду. Ні, ніколи такого би не було. Але ви не знаєте, може губернатор прийшов на яхту, ви не знаєте там часом? Губернатор не прийшов на стендап, ніхто не видів його. Мовчить, значить. Я тут. Ні, не то, що я би губернатора хотів вбити, не переживайте. Просто... А викрасти просто. Ну так, да, це все було придумано. Ні, ну я нормальний чел, тут не все, не раді. Потрібно це включити... Забудь автор. Ніхто не... Ні, ну... Я вам розкажу цей, одно, от цю яхту, бачите, гарна яхта, наприклад. Така людська. Давайте я вам розкажу історію, як її брав в оренду. Я думаю, можливо, це буде цікаво. От, ну, коротше, коли з'явилася ідея про стендап, да, про те, що... Хітман тут всі не любля. З'явилася ідея про стендап. Я подумав, ну як взяти оренду в цю яхту? Ну, типу, як взяти її в оренду? І першим ділом, куди я пішов? Звичайно, в губернатор, там, мерію, губернаторію, да? Ну, напевно, це їх яхта. Що ви думаєте? Я заходжу у двері. Ну, звичайно, губернатора нема на місці, блядь, там якісь тіпитіки, охорона, коротше, охорона. Сижу 5 минут. Охороняю, да? Скажи, да, я бачив. Це моя яхта. Я охороняю годину, чекаю дві, приходить дідок, каже, дідок з туалета вийшов, каже, в нього... Дякую, Кор. А у нього було дуже велике там, ну, щось з желудком. Я кажу, пане дідику, поможіть дуже сильно, ви працюєте в цій губернаторії. Він каже, да, я там якийсь міністр. І трансфертологічної структури, міст, штату, коротше, він... Коротше, ну вони спеціально мене нагрузили, да? І я його питаю, ви кого мені яхту, чия яхта, можна у вас яхту зняти, будь ласка, в оренду? Він такий сидить, думає і каже, бля, братанчик, то яхта не штату. Я такий, що, блядь, як не, чия, блядь? Каже, то яхта Артема, Артура Фроста. Я, якщо чесно, я тільки від нього взняв, що це за ім. У нас, до речі, є із сім'ї Фрості пан Ігор, якщо не помиляюсь, десь він тут був. Ось. І мені сказали, що це яхта Артура Фроста. І я такий, ну, типу, а де мені шукати Артура Фроста? Коротше, ну, і як ви думаєте, де мені сказали шукати Артура Фроста? Саме смішно, мені сказали шукати Артура Фроста ззаді першого банку.
Як ви думаєте, я їду в перший банк, виходжу ззаді, і там реально стоїть мужик! Вау! Я, бля, думаю, єбаться, що NPC вгорі реально стоїть Кен! Я думаю, єбай, реально Артур просто сидить і чекає, поки я до нього прийду з яхту? Я, блядь, підходжу, насправді, то не був Артур Фрост. Насправді, то був інший мужик. Взагалі не шарю про яхту, але я йому об'яснив, коротше, туди-сюди, і він сказав, що ця яхта, вроді, взагалі нічия. Що чия ця яхта, вони вже давно десь поїхали, якийсь цей, десь в Мальви, в Мальдіви, і ми можемо спокійно тут робити двіж. Так що ви сьогодні, друзі, можете набуватися, пити горівку, пити кальян, їсти чебуреки. І любити це життя. І ще раз вам дякую всім, що прийшли. А ми будемо плити чи стояти тут? А, ну і так, та як і в мене немає ключів, блядь, так що ми будемо стояти. Ну ніхуйово, можна посередити. Давайте весна зараз по грибам. Бля, я взагалі люблю грести по життю. В кого великий пропеллер, їбать? Лечіть і скажи, хто не сміється, хто спав. Так, ну мене... Турвав руки і погнали. Бля, хто напердів? Да ні, все файно пахне, давайте не будемо починати з цієї движухи. Дякую, я старався. Так, чекайте, бо мені треба так... Я подивлюся в телефоні, що жінка відписала. Блін, чат щось, я Google Doc не відкрив, мені треба в Google Doc цей. Я забув слова, що я мав казати. Верніть бабло, так конець, я думаю, це яхта Путіна. До речі, це може яхта... бути якогось російського олігарха, якому віджали, так що робіть, що хочете. Ми її потім потопимо легенько. Та не треба її топити, все буде нормально. State from America. Коротше, ми далі. Не State from America, окей. Ну прав про Америки, ззаді так про мене і говорить, що State from America. I'm fucking American. Скорі в кальян Тарас хороший. Тут американці є? Yes. Yes, I'm American. Люди пішли, на пофіг. My name... Майонез. Так, ну ви як ви бачите... Цей самий... Мене звати Віталій, да? Ну... Але... Мене в школі, мені дали прізвисько. І мене називали Роля в школі. Просто дали прізвисько Роля. От, я не знаю, чи у вас таке було. Я один раз прийшов в школу. Прийшов до школи і просто сказали Роля, і все. І я став Ролю. Просто ні з хера. Ні... От просто зайшов, і я Роля став, розумієте? Я не знаю, чи у когось таке бувало, що ви просто приходите в школу і у вас придумали кличку. Наприклад, у нас була кличка, чувака кличка Моча була. Не знаю, чи у когось так бувало, но знаєте, чи у нього була кличка Моча? Не знаю, чи ви можете догадатись. Від нього воняло мочой? Ні, все ще більш банальніше. А у вас в школі хтось срав в раковину? А що? Ні, у нас у чувака була щось кличка Моча, просто тому що цей. Тому що він прийшов в школу в жовтій футболці. Він прийшов в школу в жовтій футболці. Зараз чуть-чуть обіділись. Бля, я просто він прийшов в школі в жовтій футболці, і люди такі, о, Моча. О, Моча прийшов в жовтій футбол. І почали говорити Моча, що ви розуміли. Я не знаю, як це так буває. Або у нас була кличка в школі Транквілізатор у кінта. Тому що він в 6 класу закидався антидепресантами. Тому що до нього, показується, депресія заходила в гості. Ебалий Україн, дякую, люди за борт падають. Це стуком, ребят. Люди за борт, не падайте, будь ласка, тому що я не знаю, чи ви зможете вижити потім. Я ж не знаю, чи ви потім зможете вижити з борта. Оп, ті плівно. Да наливає, блін. Коротше, у нас був гостя в на... Шо роль, бля? Це бот роль. Хто? А, це... Уолтер Спрячлен. Так, секундочку, бо тут технічні проблеми. У нас технічні проблеми, дайте ми їх пофіксимо. У мене мікрофон поломився. Я не чути, да? Мікрофон має працювати. Щас чути. Дякую. Коротше, далі у нас був, я кажу, чоловік, як кличка Транквілізатор, тому що він пив антидепресанти, і ми в шостому класі, розумієте, тепер я в принципі розумію, що пити антидепресанти це, ну, це нормально, це хвороба,
А коли ми ходили в школі, ми з нею, типу, піддівали, його з нею здівався, казали, блядь, що, братанчик, до тебе твоя депресуха вже приходила сьогодні чи ні? І він реально жорстко закидувався цими таблетками. Правда, ну, транквілізатор це взагалі наркотики, якщо не помиляюсь, такі. Є тут лікарі, може, не знаю, чи є, хто тут у нас робить в штаті лікарні. Транквілізатор це прям наркотик, якщо не помиляюсь, але він пив якісь легкі таблетки, і чисто через це ми його прозивали, і він, і саме смішно в тому, що він через те, що ми його прозивали, він ще більше впадав в депресію, і ще більше пив тих таблеток. І це трошки, тепер я розумію, що це трохи шкода, хлопця, ну це не було вже як. Так, а ну. А от, а коли мене назвали Роля, я, ну, приходив до своїх кінтів, якщо ви вчилися в школі, ви може знаєте, я приходив до своїх кінтів і питався, типу, хлопці, а чого ви мене Роля називали? Ну, чого ви мене назвали? А вони сказали таку відмазку, ну, Віталій довго говорити, да, Віталій це 7 символів, а от Роля це 4 символи, це так, як легко сказати, легко виговорити і... Їбай, тебе укрутили. Да, і мене просто так вкрутили, а я таки кажу, бля, кінти! Єбай ви хитрі, добре, що вас звати Вася, Коля, Тарас, ну Тарас у нас не був, Боря, і вони такі, типу, я кажу, єбай ви хитрі, тут, виходить, я на вас кличку вже придумати не можу, бо ви, блядь, у вас вже в життя вклинулося. О, Олексій, Кен, Санька, привіт. Здорово. Приїхав, коротше, і я кажу, ніхера ви хитрі, Рома, до речі, теж, да, в нас був друг. І я думаю, блін, це виходить, ви на мене кличку придумали, а я вже на вас не маю права придумати, тому що у вас вже і так, типу, фамілія. І що саме більше мене прикалувало, ну я жив в селі, і саме більше прикалувало, що всі люди, вже після того, як тобі дали кличку в школі, може, хто ж теж з села той шари, всі люди вже почали до вас теж говорити по кличці. Уже ніхто, вже всі забували, як вас звати. От коли ти сказав, що ти Віталій Кушнірк з того-то села, то люди такі казали, бля, хто це? А якщо тобі казали, о, Роля, типа, то тобі всі знали, хто це такий. І це навіть було так, що там паспорт, мені здається, що я міг, ну, вже в паспорті нік мені приходилося міняти, мені здається, що я міг принести в школу паспорт, ідентифікаційний код, там, не знаю, вакцинацію від ковіда, і все рівно би всюди мені треба було написати, що я Роля, а не Віталій, тому що ніхто в це не вірив вже, а забували моє ім'я. Ну, кого була кличка в школі, ти, в принципі, пойме, що це таке. Там уже аж доходило до такого маразму, що навіть до братів доходило, типу, ти, о, ти брат Ролі, типу, навіть такої теми доходило до такого аж такої штуки. Так. От. Тепер я тут в штат приїхав, уже 5 років живу, і попав один раз в лікарню. Ну, в лікарню, розумієте, було ДТП, це нормальночке, ну, ще вертоліт летить, нічого собі. А, 21.30. Пан вертоліт зараз присяд. Всі їбальники задерли, а я спиздив чемодан. Да не треба, чекай, пан Морі, живи! Вертоліт уже димиться, я не знаю, як ви назад будете добратись, тому що у нас вертоліт. Бай, це пароход там. Технічні проблеми вертольота. Це буває. Пан Морі свій. Робим заплив. Ні, ну у нас є яхта, ой, десь лодка була, чекайте, подивлюся вона. Значить, то вона вже уплила. Ну, десь вона мала би бути там, та лодка. Ну нічого, ми придумаємо. Я вас на цій яхті відвезу, щоб ви не хвилювалися. От, коротше, я попав в лікарню. Уже, я 5 років вже в штаті, живу у вашому, там, з усіма ще знайомий. І попав я в лікарню. І в лікарні, ну, я пролежав десь тиждень, да, мені капельницю давали, мені кололи там всякі штучки, всякі дрючки, ну, розумієте, там системи, до системи. І я, блін, щось, знаєте, я був в палатах лежав, і час від часу виходив в кофту, ну, в кофту, як в цей, в зал общий, де на люди, знаєте, збираються, там, коли таблетку просив лікарів. І я щось прийшов один раз в першій годині ночі, знаєте, мені не спалось, хотів в туалет сяти, виходжу, а там стоїть Світлана Юріївна. Ну, ви всі знають, хто така Світлана Юріївна? Ну, звісно. Це та, що дає таблетки по 600 гривень, от скажімо так, в 600 долярів, так буде понятно. Ніхуя собі. Будете знати, її звати ще Світлана Юріївна, якщо що. Ви будете знати. І от я дивився, перший день ночі приходжу, вона там стоїть. Я щось до неї говорити, туди-сюди, що ти там маленька, як. Ну вона нічого не відповідала, не знаю що. Мовчала. Ну я другий день сижу, виходжу, там вже 9 годині вечора, дивлюся, сидять лікарі і Світлана Юріївна.
Я такий, ніхера, блядь, вона що, дві зміни підряд і робить, чи що? Потім я на третій день виходжу з лікарні, ну я ще в лікарні лежав, виходжу там десь в цьому, десь в четвертій годині дня, і теж Світлана Юрівна сидить. І теж в неї таблетки можна за 600 гривень купити. Це краща робота, я не знаю. Я вже почав підозрювати, що Світлану Юрівну там хтось експлуатує, коротше, займається, ви поняли, чим з ним. Або щось в цьому штаті не так. Мене випустили з лікарні, я от в тиждень лежав в лікарні, і тиждень ходив в офіс, і я бачив, що там була Світлана Юрівна. Я вже почав працювати таксі, і стояв під лікарню, хто може, може якось возив таксі, не знаю. Я стояв під лікарню спеціально, щоб дивитись, чи вийде Світлана Юрівна хоча б покурити, чи випити кави з кимось, чи випити горілки. Не знаю, але вона не виходила. Я приходив до Світлани Юрівни в четвертій годині ранку, і вона там сиділа. Не було ні одного лікаря, але була Світлана Юрівна. Я подумав, що це загадки... Козачок, дякую за фоло. Я подумав, що це загадка вже якогось масштабного рівня. Прокашляйтесь. Не чути, так? Чути, не чутно мене, скажіть, будь ласка. Дякую. Коротше, я подумав, що це загадка, знаєте, от як є Бермудський треугольник, як пропадає кораблі. Там як ніхто не знає, хто побував піраміди. І ніхто не знає, що є Світлана Юрівна, яка там сидить постійно. Я подумав, ну реально, це або аномально, або дев'яте чудо світу, там Ельфова башня, піраміда і Світлана Юрівна. Я був дуже в шоці, але виявилося все дуже банально, у неї просто є двоюрідна сестра, похожа на неї, Галина Юрівна, і вони просто міняються час від часу. Так що там просто є двоюрідна сестра. А я вже побудував в себе в голові щось таке, я вже думав, що там реально... Ну, якась аномалія в нашому штаті, чесне слово. А ще я хочу сказати, є люди, я би так сказав, всі, я думаю, хто починав в штаті, не знаю чи так, всі колись будували, працювали на нашій стройці. Скажіть, будь ласка, всі з нас працювали на нашій стройці? Да. Мене кирпичом уїбало. О, жиза. А хто, є хто живе в штаті там більше 20 років? Є такі люди? Є, здорово. А скільки ви живете, можете сказати? 45. 45 років, а хто ще є так? Ніфіга, вітаю вас, вітаю, молодець. Я вам оплески би хотів. Дайте пенсію мені. От, пан, 45 років в штаті. І скажіть, будь ласка, ви теж працювали на тій стройці? Зазвичай. І в мене питання, що за херня? Чого вона ніколи не добудується? Це або ще одна аномалія? Або Світлана Юрівна, блядь, працює на стройці, я не знаю. Я би хотів, якби губернатор прийшов до нас на шоу, я би запитав. 45 років, а стройка не збудована, блядь. Я пропоную робити next раз уже мітинг над мерією, щоб добудували колись ту стройку, тому що всі там працюють. І або корупція, або що? Крадуть гроші, я теж думаю, що корупція. Корупція. Та ну, я річ такою носив кирпичі, я кирпич собі в карман пиздив. Скажи, і вам ще $17 платили за те, що виклали хер. Да. Скажи. Наступний стендап буде вже на стройці, будемо відстраювати її. Так, 45 років... Треба в майні член построїти. Чоловік 45 років там вже живе в цьому штаті, і там працює, і так ніяк, блін, та стройка не добудується. Взагалі, в цьому штаті реально багато аномалій, я так замітив. То стройка не добудована, то... Світлана Юрівна завжди на роботі. Деколи я прийду на ферму, там тракторіст завжди сидить, який дасть вам трактор. Тож це замічали? Ви в любій годині, а в третій годині везу людину ночі. Мені тракторіст не трактор давав. А що він вам давав? Він мені показував, де що страшне. Я після чого... Бля, на стрім вибув. Я зараз попробую зайти. Так, чат, всі тут? Хтось тут? Зараз я перезайду. Бля, ну ми зробили як могли, коротше. Блін, шкода. А що в мене? Роз'єднано повторна спроба під'єднання на секунду. Я є стрім, іде чи не? Мені чат зависить, що? Чи не розумію?
Ну треба взагалі призводити. Чекаємо, іде. Бля, Ростислав, скажи, що там я перезаю, якщо люди підходять. Тебе інтернет їх, то напевно. Бля, шкода, прийшли люди, зразу пішли, бля, перші жарти. Треба було перші жарти самі класні, про РП казати, а не про це, блін. А не про мочу, блін. Треба було перші жарти про РП розказувати, а потім про мочу, правильно? О, мій стендап. Бляха, обідно, ні? Прийшли люди, вони мене нахер поставили. Бля, я так довго готувався, люди взяли і пішли від мене. Обідно, чат. Ну нічого, деякі лишились. Так довго готуєшся, а вони, блядь, плюнули тобі в лице, їм не сподобалося, видати. Так буває в житті, чат. F1 нажиме. Да я не мог, я б в менюшці був, я не міг нажати, я заходжу. Я надіюсь, що я встигну зайти. У мене там, до речі, матеріалу вже небагато. У мене, до речі, матеріал вже кінчається, там ще пару жартів і все. Там ще пару жартів. Ну як, там ще, ну, на хвилин 10, напевно. 15. Ну що є, блін? Музику слухають, да, я зараз самі вірні на місці. Ні, обідно, що прийшли люди, а потім взяли і пішли там зразу перед тобою, блін. Блін, тепер музиченьки запрошую до забави. Зараз я зайду. Хоча в мене конечно Restar, якийсь там гейм-сервіс, я не знаю, чи воно зайде, чи не зайде. Не заходить. Заходить. Ні, то я зараз продовжу. А Христинка де? Христинка була в чаті. Христинка де зайшла в гру? Христинка, ти не зайдеш в гру? Містер Флаттер, привіт. Містер Флаттер, причекайте, я запускаю GTA. Бум. Вилетіло. Ну, все рівно, організація норм, вертоліт заказали, то замовили. Двіжуху нормально запустили. Як дав повести дапер, то не факт. Блін, щось воно не заходить. Вже є античит. Ну, жарти такі собі, я вірю. Так, я це написав, це я сказав. Це я написав. На перший раз норм. Ну як жарти? Ну це бо я, знаєте, там люди теж не сміються, не чути, як не сміються, знаєте, якби чути, знаєте, ловити цю хвилю. А. Де що це? Ну що є тут матеріал? На сервері онлайн малий, то серйозно 400 людей. Хуя, та обідно це там, там ні, там прийшли люди, вони потім пішли передумали, щось так обідно, але похер, треба жити. Ми поки танцюємо, то може. Олю! Враховуючи, що я це пилив 4 дня, я писав цей текст, то це ще непогано за 4 дня, мені здається. При тому, що я його пилив, як, ще вчити мені треба було, його трохи хоч вивчити, правильно, бо я ще не... Хоч своїми словами його розказати. Ні, ну заходить Бондік, заходить. Вроді заходить Бондік. Вроді заходить. Льолі, дякую тобі дуже за прев'юш, правильно. Ви ж плігав сюди? Дякую, дякую! Дякую! Світило!
офіцерем. Козацько! Роду! Слава Україні! Дякую, що мене дочекалися! Героям слава! Дякую, що мене дочекалися, дякую, що мене дочекалися! О, братва, здорово, Віталій, наконець-то я добрався сюди. Майку, привіт, братанчик, Майк. Здорово, братан, що ви тут? Та я продовжим стендап, бо я в мене трошки жінка покликали в друге життя трошки, знаєте. Давайте я... Роля, диви, хто прийшов. Хто прийшов? Ростислав? Так Ростислав був, бля. Аааа. Я не стояв. Ну? Де ви вже успіли написати? Давайте продовжуйте. Давайте я продовжу, бо я ж написав матеріал, та хочу, щоб ви хоч послухали, ну, шкому, ну, хоч хтось. Давай, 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 давай. Речі, ну, ви згадали, що це, ну, аномалію про стройку ми, вроді, кінчали, да, я не знаю, на чому. Да, да, да. Що, стройка реально дивна. Ну, взагалі, кучу аномалій в штаті. І мені, знаєте, я недавно подивився фільм «Матриця». Хтось бачив фільм «Матриця», може, «Матриця» або... І в фільмі, суть, коротше, хто не бачив, суть в фільмі «Матриця», що... суть «Матриці» в тому, що... Добре, і... Чекайте секундочку. Бо... Хто там по телефону говорить? Да. Так! Я не мішаю. Іде, будь ласка. Ну ти, блядь, бізнес, понімаєш? Ні-ні, там і нічого, бізнес — це нормальні справи, тільки дай нам трошки відкату 10%. Нормально! Тільки проценти давай нам. Ні, ну, згоден, блядь. Банда поїде. Ти маєш, тут шутникова багато, я не стендапі, понімаєш? Пиздец. Ща, бігай, бля, я не знаю, чи чат помер. А во є чат. Ти 180 береш, ні? Я за... Кажи, що яхту продажа 180, брат, давайте ти цю яхту впіхаємо, блядь, типу... А вам казали, що вход вплатний? Вам казали, що вход вплатний? Давайте мені по 100 баксів. Це моя яхта, блядь. А я беру... Білети, я білети беру. Так, все, продовжуй. Можемо з вами бронзю. Давайте. Коротше, ви всі бачили фільм «Матриця», якщо ніхто не знає, суть фільму в тому... Суть фільму в тому, що там інопланетяни користуються людьми, а для людей придумали такий віртуальний світ, де типа вони там живуть і ходять. Ну, щось такого, да? І, бля, я такий подумаю, ніфіга собі. Бля, прикиньте, що люди там в реальному світі живуть. Типу, п'ють кока-колу, якусь там спрайт. Наприклад, я зараз вип'ю спрайт, да? І типа, а насправді цей спрайт не настоящий, ні? Прикиньте, от в матриці, що показано було, бля. Я в шоці, прикиньте, вони ходять, там люди, там в лікарню. Блядь, десь там мішає. Я ні на що намікаю, я намікаю, що таке в матриці було, блядь. Мультисесвіт. Ти думаєш, що це не справжній світ, чи що? Ні, звичайно, справжній, але прикинь, якби, що, блін, що... Прикинь, що ми в матриці. Ну, прикиньте, що ми в матриці, як в фільмі. Що нами управляють якісь... Комп'ютерної грі, блядь. Ну, Дімон, дякую за допомогу, але то я мав сказати. Прикинь, що... для комп'ютера. Прикиньте, що нами хтось ще управляє, блять, а ще більше я охерею, якщо нами взагалі ще на нас гроші хтось заробляє. Прикиньте, ми собі тут бігаємо, ну ми живі люди, а до нас якісь вкидують якихось інопланетян, і вони з нас і здіваються, типу нас б'ють, убивають. А ми це забуваємо, потім перерождаємося. Ну, знаєте, хто там, якщо хтось дивився «Світ дикого заходу», то там суть в тому, що типу вони там живили якесь життя, і їх потім перерождали. Я думаю, бля, ніхера собі, прикиньте нас так само. Блін, я зрівняв ці аномалії. Ну, блін, просто у мене друг таксист. У мене друг таксист, бо я сам таксист, і в мене друг таксист. Він, коротше, знайшов одну таку гру. Він грає, ну, працює таксистом. Все файно, просто крутий таксист. Але він приходить додому, і замість того, щоб приділяти час дітям, він заходить в гру і в грі працює таксистом, блядь. Я кажу, ніхера ти, блядь, легенда, блядь. Хіра тобі нема що робити, ти професіонал, каже, своє діло, ти працюєш таксистом, приходиш додому і знову працюєш таксистом. Я думаю, блін, може... Прикинь, як мін'єчицем класно робить. А я хотів сказати, ну може, блін, це, я прикинь, я представляю там людині гінекологу, там, працює гінекологом, приходить і такий заходить в гру, такий, перше його слово, роздвигайте ноги, будь ласка, скидайте труси, будемо дивитися, що у вас там за проблема. Було б нормально. І насправді, оцей таксіст, про якого я кажу, що друг, то я.
То я, тому що то я такий приходжу додому, от, наприклад, ну, блядь, ну реально, нахер я буду працювати на реальній стройці, на реальній будівництві, на реальній будівлі, якщо я можу в грі працювати на стройці, так. І легше, і менше розтворів треба носити, і все нормально. Типу, ти працюєш на стройці, і брехати жінці не доведеться. Коли вона каже, котику, ти як там на роботі? Я такий, бля, сонечко, я так стомився, так тяжко розтвор носив, дай я сяду за ком, що я поносив грі. Бля, кирпичом уїбало. Ні, ну коротше, жінка в мене не знала, що я працюю, вона знала, що я працюю на стройці, але вона не знала, що я працюю на стройці в грі, коротше. І... Да, ну, типу того, і це все було добре до того часу, коли приходив час зарплати. Тому що коли приходив час зарплати, треба було щось придумувати, і я завжди казав, що ну підрядчик не заплатив. Кажу, підрядчик не заплатив, типу, цей самий. Вибачай, ну вона один місяць пробачила, другий місяць. Но коли вже йшов шостий місяць, а зарплати вона мої так і не виділа. Вона, блядь, захерела і з таким притиском каже: «Блядь, я зараз поїду за твою роботу, і там його пізнюлей, твоєму підрядчику». Я такий, ну, ти точно впевнена, що ти хочеш їхати до моєї роботи? Вона, блядь, я зараз, ну, вона тобі 6 місяців не платить. Да, я такий, ну, сідай туди за комп'ютер. І ви би бачили, як вона після того охуїла. Вона каже, в смислі за комп'ютер? Я кажу, ну та сідай, зараз тобі включить там, ну, поговориш, може реально тобі заплатить, типу, роботу там цей. І, ну, вона каже, блядь, ну що, на що ми маємо їсти, пити, срати. Ну що ти про мене? 5к там. Я не знаю, яка ти, як про тебе пошутити. Тебе не видно. Вибач, тут так темно, що я тебе не бачив. Блядь, прическа літає, а, це ти просто темний. Ні, подожди, зараз я вийду на сцену. Давай, я хочу, щоб стендапер про мене пошутив. А я не знаю про тебе жарти, бо я цей самий. Ну вони нормально пошутили, вони. Так, я не вмію нормально шутити. Я ж, блядь, тренувальний стендап. Та пізда, ти нормально. Так, блядь. Одну шутку, ти ж тут королева на сцені, давай. Королева у тебе в трусах. Бля, моя королева дома сидить, блядь. І вона заслужувала то, що... Бачить. О, дякую за 4 тисячі. Вона дала була комусь, а потім пішла від мене після того, кому вона дала. Так я не знаю, що жартувати, я ж про вас нічого не знаю. Я лише знаю, що вас звати Яката, як японська їда якась. Яката, японська їда? Ну, в японській суші щось такого виглядає. Суші? Суші, манга. О. Закриє балу. Досуджено, я так нічого не сказав, що... Охуєнна шутка, Яката суші, спасибо, я поняв. Нормально, нормально. Про нігера треба видати. Засуджую. Підтримую. Засуджую. Блять! Підтримую максимально. Був би я американським поліцейським, я би не стримався і стрельно би виключений телевізор, бо він чорний. Блять! Засуджую це, я втік, я не втік, я це не підтримую. Бачите, жарт про бункер на дід. Жиза. Black Lives Matter. Так, а що в мене далі писати? Давайте розказувати далі шутки. Да у мене немає. Шуточки? А голові... No. Тільки не ти, згадати. Тільки... Ну ладно, я їбало завалив, доброго. Давайте тоді стендап. Більше не зробили, що все, чекаємо. Та зараз, бо я вже збився, я вже жартував, хотів прожартувати про сивого, де він був. Нема вже сивого. Там було, коротше, що жінка королева, от таке от. Та я хотів про сивого знов. Хотів про сивого пожартувати, а то вже все, і пішов, все обідав, блядь. Прокатися. Подумав, що я плохий стендапер. Ну правильно думаю, бо то так і є, блядь. Нічого, нічого. Та нічого, зараз, бо жінка королева не дає мені спокою. Давай розривну, до мене нема розривної. Так, вернуть бі... А я не можу знайти вже, де то в мене був. Чекайте секунду. Джей, давай музику. Зараз буде. Блядь, тримайся, блядь, від моїх... Єбать, ти позеленів! Від моїх шуток. Замішав підбуль живчиком, да? Замішав підбуль живчиком. Позеленів, блядь. Вроді пів куку на дорозі, гамбургер. Блядь, забуд, де то є? Не це, я... Не це.
Пока вы зарабатываете диваны, они сидят на миллионах. Ну, короче, жінка від мене так і пішла була, тому що я показав їй Audi в грі, а вона хотіла в Audi в житті. Ха! І вона від мене так і втекла. Сказала, ти дебіл, я з тобою жити не буду. І я вирішив взяти це за голову. Я взяв це за голову, вийшов з дому, пройтися і побачив оголошення зліва. Може, ви теж бачили набір в дом престарілих. Польський дом престарілих. Не знаю, хтось бачив ці оголошення, не бачив. О, да. Короче, був набір в польський дом престарілих. Може, я туди сина знаю. Може там хтось працює, не знаю, не працює, коротше, був польський дом престарілих. Вітер, привіт. Коротше, я побачив, я думаю, ну, треба вивчити, значить, ну, треба підготуватися, треба вже серйозно, не то, що йти п'яним таке, що на інші всі вакансії, думаю, ну, треба реально підготуватися. Я вивчив всі польські меми, да, там, обобер курва, фотографірую шлімака, там, ще б маси, там, добре. Курва м'явчиш. Дзінькую, добре, барзо, дякую, ну, коротше, всі меми вивчив. І думаю, можна йти в польську, типу, це, йти бути, дивитися за якимось дідом, що я за дідом пердуном не подивлюся, думаю, що там польським, щось йому покажу на пальцях, коротше, і буде нормально. І в мене вже почала явитись фобія, розкажу чому. Я коли приїхав в цей польський будинок, я думаю, хтось знає, може, як він виглядає, я їх приїхав в польський будинок, ну там такі ворота, блядь, шикарні, там дворець, блядь, польський будинок, туди-сюди. Я приходжу, коротше, цей самий... Там ворота. Мені кучу машин, щоб ви розуміли, кучу машин. Я думаю, бля, ніхера, діди пердуни, там дом престарілий, а машин просто мільярд. Коротше, я заходжу, мені кого, просто тихо, блін. Я думаю, може щось, блядь, телевізор винести чи що. Ну я потім згадав, що я не з тої країни, щоб щось виносити. Ось, щоб щось красти. Ну, заходжу я в будинок, там теж все в хол, туди все гарно, файно. Ну, але знову, типу, блядь, все тихо, нікого нема. Сижу, чекаю, блядь, думаю, мене, напевно, зараз тут вб'ють, блядь, в ХЗ, хоч писало, що, типу, шукають людину, да, на роботу, щось нема нікого взагалі. Виходить бабця з автоматом, коротше, ні, то дідок виходить з автоматом, виходить дідок з автоматом, голий в трусах до мене, ти хто? Я такий, типу, я там на роботу в польський пенсіонат. А, ну ти чекай, зараз те прийдуть, коротше, він сказав. Я такий, бля, ну щось страшно, там дідок з автоматом бігає, точно, типу, туди попав, він зараз вб'є, не вб'є. Приходить якийсь мужик уже, теж зброю, приходить, каже, братанчик, ти, типу, почекай на вулиці, ми зараз до тебе прийдемо, почекай на вулиці. Ну я вийшов на вулицю, блядь, і вийшов, що починають збиратися на людей, там, один, два, три, п'ять, десять, і, коротше, всі з автоматом, я думаю, все, блядь, куди я попав, вони точно зараз запіздошують. Точно вб'ють. Блін, ну вже і тікати не можу, бо вже народу купа, знали, що я прийшов, знаєте, вже і втекти, коротше, ну всі зброю, я просто думаю, все, мене зараз вб'ють, бля, я жінці навіть не скажу, що я знайшов роботу, бо мене вб'ють. Підходить до мене Кент, каже, то що ви хочете до нас вступати, в дом пристарілих, я кажу, типу, да. Він каже, ну ходім за мною. Ну я собі думаю, що зараз ми йдемо за мною, зайдемо в будинок. Ні, він мене веде десь ззаді гаража, я не знаю, хто проходив кастинг в дом пристарілих, то й може у вас теж так було. Він мене ззаді гаража веде, я боюся, все, точно, зараз отут ззаді гаража, він мене точно запіздує, точно вб'є, коротше. І він мені стає, каже, ззаді гаража, каже, ставай тут. Ми стали з ним ззаді гаража, ще з нами куча народу, всі зброю, щоб ви розуміли, всі зброю. Ну, і типу, коротше, він мені все каже. І каже, обертайся, типу, лицем до стіни. Я думаю, все. І руки за голову, коротше. Я думаю, все, піздець, точно зараз мене вб'є. Я обертаюся, він проводить обшук. Такий, нічого не знайдено. Обертайся назад. Я такий, обертайся, думаю, хух, ні, ну може і не вб'є. Потім каже, роздягайся. Я такий, типу, що? Роздягайся до трусів, каже мені, блядь. Ну і зброю, порозумієте, ну що робити, не зброї. Я, блядь, починаю роздягатися, мені холодно, мене все трусить. Я вже думаю, нахер я сюди пішов, я вже туалет хочу, сяти хочу, блін. Все хочу піти, я вже жінці пишу, плачу смс-ку, спаси мене від це, поки мене тут не вбили. Він каже, вставай раком назад, блядь. Ну що, я став раком. Він запхав руку, ну ви вгадаєте таке місце, провірив там пальчиком, каже, ні, шпигун ніяких нема. А там тепло було? Ну і це було на вулиці, так що це було холодно. Ну, його палець, максимум, був теплий трохи, та.
І я вже думаю, я думаю, що він мене точно вже вб'є, коротше. Я вже, в мене було такі, що я думаю, що він мене точно вб'є, я починаю... Він такий каже, блін, ну треба ще, щоб ти віджався. Я думаю, все, я зараз приклякаю перед ним, починаю віджиматися, і тут він мені постріл голову, він мене вбиває. Вот, ну я от якось так віджимався. Я зробив 3 рази, бо більше я не годен. Він подивився на це і сказав, братанчик, ну ти нормальний кент, але я тебе брати не можу, бо... Ти надто слабенький по віджиманню, у нас діди сильно жорсткі. А я вже такий, кажу йому дякую, дякую, що ви мене не вбили, бо я думаю, що мене реально вб'ють. І від цього в мене почалася фобія, що коли куди я не йду, я думаю, що мене вб'ють. Якщо чесно, я тут стою, і у вас стоїть тут 6 чоловік, я думаю, що мене теж зараз вб'ють. Після цього стендапу. А я можу, я її обнути. Так що я, в мене реально виходить фобія, що мене просто будуть вбивати. Ставай раком. Я в натурі можу обнути, бля, я єбанути. Я вже палець наготовив. Да. Друзі, а ви знаєте, як жвачку від волосся найлегше, типу, убрати? Підпалити волосся чи? Хіміотерапія. Бля, ну може тобі треба бути стендап, не мені, бля. Та я не знаю, такое. Знаєте, що краще, ну, чим отримати срібну медаль на Паралімпійських іграх? Що? Не будь інвалідом. Засуджен таке, да? Піздец. Ні, ну це да, в мене... Тіпити вагітних не можна. Блядь, ліпше, то точно можна казати? То точно можна казати? Я б ще пошутив, чим би... Я б ще пошутив, чим ребенок отличається від спортивної машини? Давай. А ну ще раз повтори, бо я не чув. Да, давай. Вам розказати, чим дитина відрізняється від спортивної машини? Вероніка, машина я... Машина лазить тільки один чоловік. Блядь! Який жорсткий. Цей самий. А що ще там є? У мене ще є... А, історія про муху є, коротше. О, муха заєбісь, давай. Коротше, історія про муху. Я, як ви поняли, я в селі живу, і в мене куча мух, бо то свині, кури, корови, знаєте, там коло корів, коло свини. Ну, короче, да. Да, там купа мух завжди. Де бо ви це шарите, купа мух, і ти до них вже відносишся, типу, як до своїх кінтів, братанів, десь їх вбиваєш сотнями, там зловиш, вбиваєш, не вбиваєш. І, коротше, один день я там десь в листопаді вбив муху на балкон, ну, типу, на вікні, на підвіконнику сиділа муха, я її шльопнув, да, і, а в мене ком за тим підвіконником. І я коли сідав за ком, я завжди дивився на ту муху, типу, я дивився, а, вона мертва, ну, мертва, понятно, бо я її шльопнув, коротше, знаєте. І я так сижу. Я так сижу, ну так кожен, пройшов вже місяць, я завжди сідаю за комп'ютер, дивлюся, муха є? Є. Там є чи нема, знаєте, як це пісня? А муха є чи нема? Ну вона там завжди сиділа, бо я її вбив, а мені прибирати було чись так падло, не знаю, той підвіконник, знаєте. Я його не прибирав особливо, тому вона там собі сиділа. І коротше вона сидить, я один день я граю, я дивлюся, муха починає рухатися, я думаю, що? Ну я був ще малий, я дивлюся, муха починає рухатися, а то так сонечко, знаєте, засвітило. І муха починає рухатися, починає оживати. Я думаю, що це за фігня? Я підходжу до тої мухи під віконник, розумієте? Але я бачу, що вона реально рухається, вже стає типу на лапки, вже починає щось ходити. Воно ще не злітає, але вже, знаєте, ходить. Я думаю, блін, що муха? Муха ходить. Я думаю, це що? Муха воскресла. Я думаю, що я думаю, що в житті міг воскреснути Ісус Христос, і ця муха, яка воскресла передо мною. Я такий не знаю, що робити. Біжу, мамо, муха воскресла, мамо. Це щось, ну, щось не то, муха воскресла, життя спотобічно. Мама така мені каже... Істина воскресла. І мені муха, мені мама каже, так вбий її, поки вона не злетіла. Я такий, в смислі вбий, блядь, так муха, свята муха, як я її можу вбити? Єбать, не як в кота, нахуй, де від життя. Ну, а потім мені мама сказала, що муха, типу, вони коли тепло стає, вони оживають, типу, це була зміна сплячка, я, типу, виходить, її не вбив. А вона просто спала 4 місяці в мене на підвіконнику. Ти її таку їбав, що вона швидше заснула. Напевно, так, але вона була жива, це реально така життєва історія. Мама така в шоці каже, я був так... Мука махує. Я реально був в шоці, мама така каже, то вбий її. Я думаю, в смислі вбий, блядь, вона воскресла, як її можу вбити передо мною, я ж видів. Я ж пам'ятаю, як не було. Ну, така, ще в дитинстві я деколи любив. У мене теж були на перехаті мурахи, знаєте, там мурахи чорні, жовті, червоні, і я робив над ним експериментами. Я, знаєте, грав онлайн-стратегію, коротше. Я брав цукор,
і ворушив мурах. Знаєте, коли ти ворушиш мурах, там в них яйця там мурашні, там матка туди-сюди. І коли ти їх рушиш, там ворушиш їхній будинок, вони починають всіх там кипішитися, їх починає багато, вони щось там б'ються, сваряться, да? І цей самий. А коли ти сипеш до цукру, то вони так цукор збирають і несуть в гніздо. І коротше, що я робив? Я шукав чорне гніздо, жовте гніздо і червоне гніздо, типу трьох мурах. І сипав коло них цукру і робив дорожку один до одного. Коротше, я робив дорожку один до одного, і вони починали типу, йти за цим цукром, да? Бо вони йдуть за цукром, його збирають. І доходять, типу, і знаходять так, як сказати, так, бази один одного. І там починається реально жорсткий махать за той цукор, бо я посередині цукру більше сипав. І вони реально б'ються, там виходить армія. Ну то я от то реально цікаво дивитися. Я перший раз, от моя онлайн-стратегія, це от я грав з мурахами бився. Ну я їх чисто блаце. Да, реально, блін, я не знаю. Старкрафт на мінімум. Ну, чорні завжди програвали, я так поняв, що чорні просто слабші. Червоні чи якісь яблуки сильніші. Чорні слабші? Ну, реально, вони були... Я завжди чорних ставив. Ну, в казино поставиш так. Ми їм просто не дали. Я не знаю, чому, ну, червоні або жовті, в них мали якийсь яд, типу, вони, ну... Якщо чорна мураха на вас сяде, вона вас вкусує, і вам не так буде боляче, чим якщо жовта і червона. Це я вже знаю по собі, що бо я, вона мене кусала. А білі теж нормально, білі мурахи нема. Я бачу павука страшного, павук страшний, то є страшний. Так, що ж... Павук страшний, то він нахуй. А зараз шутка. Заходить в бар русский, немец і єврей. Говорить русский немцу: у нас газ, а у вас? Немец русскому: у нас камера. А єврей: а у нас газова камера. Блять, я теж на таку тему хочу шутку. Я теж хочу на таку шутку. Дивіться. Яка різниця між піонерами і євреями? Піонери вертаються зі своїх лагерей. Ну що, Джихомка, на що я зроблю? Можеш про дедушку розказати і про член? Подожди, що канібали жарять на вечір, як ви думаєте? Друг друга. Ну це бан, ну це ж не я сказав, це за його. Ладно, давай йди шутку про деда. Я знаю про деда. Короче, внучок, що буде, якщо в діда пососати хуй? Я не знаю, напевно сперма. А чи шоколадка? Дякую. Зазди одразу, да, блин, засуди. Чим? Я можу ще дати. У мене в попі шоколадка. Підходить син до батька. І питається. Я засуджую, засуджується. Чим відрізняється віртуальний світ від реального? Да. Ну, батько каже, дивися, короче. Кличемо сестру. Приходить сестра, батько каже, дивись. Тут є один мужик. За $500 відсосеш йому. Добре, за 1000. Ну, дай Боже, мені то скарбник кинув. Ну, да то гаразд. Це що я? Він будеться вгоріти. Тепер кличемо маму синку. Приходить мама. І стоїть ще один мужик. Це вже інший жарт. Скаже, типу, мать. Я ж звідки знаю, що вони скажуть, блядь. Цього мужику. Це ж гра. Мама так подивилася на нього косо і каже, ти що, здурів? Він такий, ну давай за 2000. Вона так задумалася, каже, ай давай. Ну і коротше, ти, синку, тепер кличем діда. Дід приходить. І батько каже. Чуєш, їх інтернет не забуде слити твіч. За скільки жопою сю продасиш йому? Бля, так стендап получився, я такий собі, бо то не чути емоції, бля. Люди, а ну вже, то ні, що є? За 5, я написав його за 4 дня, я думаю, за 4 дня це ще нормально. У мене ще є одна жарт, але цей жарт спіжений є. Але він мені чогось так сподобався, що я хочу його розказати. Ну давай. Пішли, розійшлися. Ну і коротше, бачите. Скільки нас ще? Раз, два, три. В віртуальному світі? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12. Засуджую. Хорош. Засуджуй, там. Тому розказати про тепло деда. Але без П, без слова на П можна розказувати. Добре, а можна на М? Дуже не можна трохи. І старий гетеросексуал. Блять. Та не треба, ви що? Знаєте ще одну аномалію цього? Вінегрет. Коротше, ще одна аномалія, це усіх трусив сердечко. Або ви труси не міняєте, бля. Це нормально, бо це... гайпаті просто. А чого так мало людей? Бо вже всі пішли. Ви. Всі не сподобався стендап. Так була моя жінка, вона пропала. Я на хоч один прикол, пацани. Давай. Ого. Короче,
Підходить інвалід до свого другого, каже, може, будь ласка, ну, не жартувати про мою інвалідність. Знаєте, що йому друг відповідає? По рукам. Отак? Ну, в мене ще є жарти, типу, у мене, коли в дитинстві збирались, типу, пасти гусей, знаєте, може ви знаєте, там, ну, короче, пасти корів, гусей, короче. І ми збиралися. І ми збиралися біля бесідки, і там, типу, ми вже коли нам було по 15 років, ми ходили там пиво купляли, коротше. І ми пили пиво, і коротше цей самий. І ну, лишилося там трохи, а воно пиво стало, знаєте, тепле, і воно вже не смачне, типу, то пиво. І цей самий. І ми такі подумали, що би зробити. Ну, давайте посім туди, знаєте. Ну, ми посяли в пиво, коротше, і приходить моча якраз. Ну, ви пам'ятаєте, спочатку казав моча, за те, що він жовту футболку одів. Приходить моча. І там сидить на пісяне то пиво, він такий, оп, блядь, це що? Ми кажемо, ну пиво, що не видиш? І він такий бере, відкриває, починає пити, блін, потім починає ригати, з нами бігти, дає нам пізділей, і так далі. Ну, це ж, ще, ну, випив моче. Но саме смішно, що через місяць ми знову йдемо в бесідку, і знову купили пиво. І такі випали пиво, і такі знову, бля, ну що, може знову посяти? Ну, типу, ми знову посяли. І знову йде моча! І він йде, і такий... Це що? Ми кажемо, це моча! Не пий, це моча! А він каже, та що ви пиздите, яка нахер моча? І відкриває, починає пити! І, блін, все рівно випив, думаю, чого друг два рази він випив? І так пішов. І потім, але він з нами до сих пір дружить, бо він нормальний кент. Але він два рази, він той, який два рази пив мочу. І саме смішно, що він другий раз ми йому сказали, що там моча, типу, не пий, блядь. І він взяв і скаже, та ну, блядь, пиздете, каже. Що це за піздєж? І взяв і випив, блядь. От так от. Хочете, я вам розкажу про чорний дим шутку? А є можна на твічі? Господин Штурмбанфюрер, а чому з тої труби йде чорний дим? Я боюсь. Ну, напевно, з твого батя не зняли галоші. Чиглі Бандера, це ти? Бля, я вже боявся. Мені надійшло, щоб саме дійшло. Ну, грубо говоря, його батю в печку кинули. Дякую, друзі, ви ті, хто дожив... Це прям, якщо прям коротко. Ви ті, хто дожив цього стендапу до кінця, блін. Це да. Надя мужик шляпу, а она ему как раз. За що тата? Я не знаю, за що я... О, чув, хочеш прикол? У мене теж? Ого. Дивися, бач мене на руці, блоха. Найобщик, я не поведусь нахуй. Хочеш мене розвести на букву? Дайте, щоб на тебе блоха пересіла. Хоч... Дивись прикол, у мене на руці, у мене на члені блоха. Щас. Як показати. Попа розказати про тепло деда. Блядь. Давай, розказуй. Давай, я поки його буду, так сказать, опробувати. Деда чи ти? О, мій друг. Мій друг скинув інтимні фото своєї дівчини. Ну, я дуже узбудився. Я не зміг стриматись. А в мене 80-літній дід паралізований лежить в ліжку. А бабця тоді ушла з хати. Ну, я не стримався, взяв презервативи. І почав з дідом розлікатися. Що, блядь? Потім в мене було емоцій. Я не думав, що думає дід. Я не думав, коли прийде бабця. Мені було дуже страшно. Так, і тут зайшла бабця. І він трахав тебе з тромбоном. А знаєте, як заставити гея трахнути дівчину? Блядь, я не хочу за це. Як? Треба насрати і пизду. Блядь! Я зараз втоплюся, як наверх сплисти? Як наверх сплисти, блядь? Ух, я не втопився. Бля, я зараз втопився. Шіфт, добре, що мені сказали, я чуть би, я зараз би втопився, капець. А знаєте, чим відлічається мертва Оллі від живої? Від жопи. Я думаю, від живої Оллі. Мертва Оллі не шипить, коли її будь. А жива Оля що робить, шипить? Мені кажеться, мене викинетеся, як ти нахуй? Та ні, то вже все, в мене вже матеріалу більше нема, пацани. Я хочеш теж, а теж.
Бля, вообще так прикольно, прикольно тут все затіяла тема, мені понравилось, пиздец. Оля, благо, не зберігай цього стріма. Та як не зберігати? Да. Відкритий мікрофон треба проводити. Тільки мальчики в трусиках розп'ятиє. Треба проводити відкритий мікрофон. Дрес-код — це труси. Труси не труси, а сами капля. Я, короче, кинув дівчину, забрав її інвалідну коляску, і вгадайте, хто до мене приповз на колінах. А знаєте, які органи в женському тілі стаються теплим після того, як вона помирає? Бля, я це знаю, мій хер. Мій член. Да-да. Я знаю. Це чорнуху я знаю. Блять, я думав, дитина. Це чорнуха пішла вже. Що? Чисто по голові постучав, чисто. За тупость. Чекай, стрім в особисті, де я можу в ютуб? Що, йдемо, пацани? Чи ще сидусим, чи йдемо? От лизує школьник пізду в бабушки і чує вкус конської сперми. І каже, а, так ось чого бабка вмерла. Блять. Ливаємо звідси, пацани. У нас є лодка ще чи нема? У нас нема лодки, да? А мене чути, мене чути? Почувайте. Чути, чути тебе. Він не вмирає, я швидко випадаю. Живи, живи. А, блядь, я сліпи. Збирати на твічі стрім не можна, Бондік, ми не будемо його збирати. Дивися. Я його скачаю в ютуб. Чуєш, Віталій, а скільки тебе обійшлось реально там яхту, вертольоти за все? Яхта безкоштовна. Тому що, ну, понятно, це... Тебе не чути, прокашляйся. А, яхта безкоштовна? Так. Реклама... реклама в газеті 170 тисяч, 10 постів. Потім гелікоптер на 45 хвилин 120 тисяч. Потім білої реклами десь було на 40 тисяч. Потім діджей мав би бути, я не знаю, чого він не прийшов, я інший там десь був діджей, не знаю, його вже нема. 30 тисяч, бармен 30 тисяч. І вроді все. І охорона ще 100 тисяч, яка мала бути, але охорони теж немає. Єбать, нормально, нормально. Не було б класно, якщо б адміни б це... Ой, вибачаюсь, хто такий адмін? Ну, боги, боги до мене дзвонили зранку. Я, коротше, боги. Я сон не спав зранку, Ні-ні, я сон не спав зранку, то адміни мені сказали, що, типу, ну, приснилися, мені сказали, що нормально, двіжуха, типу, це. Ну так, було б класно, якщо вони таке спонсували. Ну, вони, в принципі, мені дали частину грошей, тако, як, знаєте, так з Богом прийшло, типу. Головна частина дали. Да-да, ну, в принципі, вони так дали всі затрати, мені вернули, коротше. От перед івентом, там, в 7-й годині десь. Ну, просто тому, що я ще в прямий ефір веду, там, на всякі платформи, типу. А, ну, типу, так... Twitch, да, ну, там да, якось приснилось. Ну, да, типу, може там, так... де не можна говорити вінігрет. Да, ви говорили, дорогі брати. Ну, щось типу того, да. А, лодка ще 10 тисяч. Лодка 10к ми в оренду взяли. А лодку спиздили. Ну там чувак, да, той, хто був в оренді, то він не зміг. Ну коче, ну десь нас винесло, це нормально, ну десь пише. Ну тема. Треба, якщо боги нас чують, добавте трошечки більше професій, боги. Я би хотів зробити відкритий мікрофон, щоб реально кожен жарт свої придумав і виступав, а ми би так в суді вибирали і давали би гроші. Ти типу свою атмосферу робиш, коли розказуєш історії, так що ну, це взагалі теж тема. Ні, там можна так робити відкритий мікрофон, щоб ми так би, але щоб люди знаєш, пригодувалися. Відкритий мікрофон це мені без трусів, типу, виходити. Бля. Відкритим очком, може. Так, зразу нагнався. Добро. Ні, ти кажу, щоб тема. Там через тиждень, знаєш, зробити відкритий мікрофон, я знову би купив рекламу, де сюди ми би вибрали місце якесь, і там би люди просто виступали по черзі, вставали, виступали, всі би слухали, а потім в кінці переможцю, там, наприклад, 50 тисяч, наприклад, давати, знаєте? Там в кінці це взагалі тема. Я б давав і щось типу такого в тему. Привіт, Роляндочка, привіт. Ну я думаю, що я буду, ви будете бачити, якщо ви в штаті часто, то ви будете бачити зліва рекламу, якщо я буду робити відкритий мікрофон, то це, я буду писати там, кастинг, туди-сюди. Це була б тема. Я б з богами хотів поговорити, тут якось тяжко на сервері. По спецзв'язку треба говорити з богами, тільки спецзв'язок. Але я якось, я підходжу до бога, кажу, ти бог, він каже, ні, і побіг. Полетів, так? І полетів. Бля, було 45 людей, десь залишилось 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну там два наших. Ну таки виходжу з лікарні, думаю, типу, попитай, що ще в мене питання.
Викажу, ви бог, і такий ні, і просто с'єбується. Ну, Твіка, не вітримає ще відкриту мікрофону, а до чого ми? Чого не вітримо? Вітримо. Ну, а що? Та буде, щось придумаю. Дякую вам, пацани, що ви прийшли до мене, реально. Дуже я вам вдячний, дякую, що ви мене підтримали. Та ми тобі вдячні, що ти було, це організував. Було кому виступати, бачите, було нас скільки? Чоловік 40, лишилося 8. Та ви багато самі. Було, більше, ніж 40, навіть думаю. Лишилося 8, менше хтось дзвонить. Так, да, бо ми тебе кохаємо. Ми клуб трусиків. I love you. Чули, чули? Дякую, дякую. Ми вже розділись всі. А ви коли-небудь шукали в інтернеті єврейські коляски? Блять, засуджую, бо я ж кажу, що є десь. Якщо є, то і не шукайте. Якщо, ну я вийшов, бо бачу, що людей багато і дивився лежачи. Хеллоу. Засуджую, не підтримую. Да, я так. Дивився лежачи. I fucking засуджую. А, це типа не в грі дивися. Це жорстко карається, там засуджує, не допомагає. А типа взагалі, що про Африку взагалі не говорити? Блять, заїбав. Що ти про муху, та як я? Мене про Вінегрет. Бачив, що в мене шутка. Вінегрет. Можеш відійти на хвилинку? Та я все, я пішов таксувати трохи, напевно. Мене машину роз'їбали, пізда. Да, бо зараз йти до машини. Піду втоплюся у рісті глибокій. Знаєте, такі три речі? Він про країну. Клатер, брат. Та ще. Ще, я поздравив. Це хазяїн. Це, краще, знаєш, от дивіться. Всім, пацани, дякую вам. Я погнав, я погнав. Дякую. Якщо що, всі оголошення будете вийти з лівого верху, якщо щось якісь івенти, бачите. Я до тебе одразу припіздую. Ви знаєте, що я, все, дякую, пацани. Це, короче, знаєш, робив стендап за 200 тисяч, можна так скасувати. Та там більше, там, вірте.